26 років і врешті новий ліфт встановили у 9-поверховій малосімейці по вулиці Заньковецької, 9 в Ужгороді. Для тутешніх день введення його в експлуатацію – справжнє і довгоочікуване свято. У мене 8 поверх, а я 77 років маю. І от потреба. Сітков, на кожному етажі зупинятися, відпочивати, замочитися мало водичкою і тоді знову йти. Так що ліфт дуже треба було. 50 років я вже жию тут, а ліфта не є вже 27 років, вроді б. Довольна. 171 квартира, мешканці понад 400 мешканців, і у нас 26 років не було ліфта від слова зовсім, тобто він не працював, у нас була тільки шахта ліфту. І є в нас такі мешканці хворі, інваліди, які взагалі з будинку не виходять, тому що ще своїми силами спуститися можуть, а ось піднятися – це вже проблема. І за рахунок того багато хто не виходить. І було у нас також проблеми, що коли приходила скоро допомога, не могли піднятися, тому що це все на сходах. Так само було, якщо потрібно було поставити стаціонар, це так само була проблема. Люди свого часу куди тільки не зверталися, проте лише рік тому, як то кажуть, крига скресла і їх почули. Я бачила Віталія Глагола у Фейсбуці як активного діяча, який допомагав багатьом людям, і на підставі цього я звернулася до нього, щоб він нам також допоміг. Направила йому, розказала всю ситуацію про наш будинок, і він відгукнувся, допоміг нам, і в зв'язку з тим ми почали з ним спільно переписуватися, познайомилися, і весь цей час, а це більше як року, саме він допоміг нам, щоб в нас цей ліфт був. І нарешті він є. Написали в соцмережах мені, відгукнулись. Я був дуже вражений, що в цьому будинку великому на 170 квартир ліфта не було 26 років. І я просто не міг відмовити людям. Я як уявив, що люди 26 років ходять пішки на 9-й поверх, то мені хотілося допомогти. Витратили насправді майже рік на це, тому що проєктна кошторисна документація, закладені гроші фінансування. І що важливо, що це ліфт з співфінансуванням мешканців. Майже 500 тисяч самотужки. Це дуже велика сума, і вони дуже молодці, я ними пишаюся. Перевірили технічний стан та протестували новий ліфт комісійно представники міської ради. Відкриваємо ліфт, який 27 років не працював в цьому будинку. Тут понад 400 громадян проживає. Це будинок якогось сімейного типу. Це колишній гуртожиток. Закарпат був, буд така була організація. І 27 років ліфт не працював. От я тут мій колега Віталій Глагола разом з депутатами, мешканці до нас звернулися. Ми знайшли можливість в такий непростий час, як зараз, тому що зараз війна. І мешканці зібрали майже 400 тисяч гривень, 1 900 000 ми виділили з міського бюджету і запустили цей ліфт. Варто додати, ліфт українського виробництва, розрахований на 4 особи, обладнаний чіпом та камерами спостереження для запобігання вандалізму.